минулому році Верховна Рада прийняла 37 законів, які стали вже законами. Це більше, ніж за попередні 10 років взагалі. Ми на 16% збільшили фінансування сегменту Збройних сил. Я просто хочу озвучити, щоб ви розуміли, що я маю на увазі. Це Адміністрація Державної прикордонної служби, Національна гвардія України, Міністерство оборони України, Державна спеціальна служба транспорту, Головне управління розвідки, Державне космічне агентство, Служба безпеки України, Управління державної охорони, Служба зовнішньої розвідки, Адміністрація Державної служби спеціального зв'язку і захисту. Фактично, ми додали до показників минулого року 15 мільярдів гривень. Багато це чи мало? Ну, хочу сказати, що з точки зору нашого бюджету, звичайно, це багато. Але якщо порівнювати з тим же бюджетом Російської Федерації, то я звертаю вашу увагу, що у них бюджет, не дивлячись на те, що у них падіння ВВП йде, що у них бюджетний колапс, вони його збільшили. На наступний рік вони запланували бюджет майже 50 мільярдів доларів. От я хочу, щоб ця цифра була всім зрозуміла. 50 мільярдів доларів. У нас бюджет трошки більше 3 мільярдів доларів. Тобто майже 16 разів у нас бюджет менше, ніж в Російській Федерації. Це закон про територіальну оборону. Дуже багато розмов, але в розумінні. У нас ще з радянських часів територіальна оборона – це, знаєте, противогаз і бомбосховище. Ну це смішно, розумієте? Ми повинні розуміти, що зараз 21 вік, зараз гібридна війна, і ми оце, під це повинні випрацьовувати законодавчі акти. Біля 50 законодавчих актів у нас стоїть в плані. І ще раз хочу сказати, мабуть, вперше ми оці законодавчі ініціативи, ми їх озвучили, вони є на сайті нашого комітету, і ми чітко координуємо з всіма суб'єктами законодавчої ініціативи, які мають до цього дотик. Вноситься нами закон, розроблений разом з Генштабом, про електронний облік військовослужбовців. Ну люди добрі, да? Тобто примітивна річ. У нас, коли почалась перша хвиля мобілізації, то, вибачте мене, от у мене є такий живий приклад, коли хлопці прийшли записуватись добровольцями, а їх справу не могли знайти. Ну от, папки ці. А знаєте чому? Тому що 4 папки стояло під столом, стілець тримало, да? Ми внесли закон, абсолютно нормально, зрозуміли, на базі закону про державний реєстр виборців. Да? Ну що тут ще незрозумілого? Боже, що там почалось в тій Верховній Раді? Таке враження, що ми запропонували кожному вухо вживити чіп. Ще раз хочу сказати, я третій раз наголошую, питання дисципліни в Збройних силах, з моєї точки зору, це питання не менш, а може й більш важливе, чим поставки зброї, чим боротьба з корупцією. І тим більше, чим міжнародна співпраця. Люба армія – це не кількість військовослужбовців, це не кількість танків, це не кількість ракет, систем ПВО. Це дисципліна, порядок і керованість.